27 поранених внаслідок ракетного обстрілу автоколони 30 вересня залишаються у Запорізькій обласній клінічній лікарні. З них п'ятеро – у відділенні інтенсивної терапії. Про їхній стан сьогодні під час брифінгу розповів директор закладу Ігор Шишка. Сергій переніс операцію на нозі. У нього уламкове поранення гомілкової кістки. У лікарні залишатиметься до кінця тижня. Вранці 30 вересня їхав на окуповану територію до батьків. Під час обстрілів знаходився у центрі майданчика з людьми. Поранений до лікарні дістався самотужки, розповів Сергій. Крики, паніки як такої не було. Поліцейські бігали з толком. Вони знали, що робити у такій ситуації. Викликали швидку. Але деяка паніка була. Люди не думали, що може просто впасти саме туди, де велике скупчення людей. У шоковому стані сів у машину і приїхав до прийомного покою. Другий чоловік у лікарняній палаті також поранений у ногу. Каже, під час обстрілів разом із іншими людьми ховався за великими деревами, що поблизу авторинку. Тільки пішов туди і позаду, як довбануло мене. Я думав, хтось у спину мене штовханув і одночасно у ногу. Потім одну мить начебто відключився. Потім прийшов до тями, думаю, треба перевірити, чи вціліла нога. Дуже сильний був біль внизу. Спробував, начебто нога ходить. Підняв її, бачу, кров тече. У п'яту потрапило. З 12 пацієнтів, яких доправили у лікарню у важкому стані, на сьогоднішній ранок залишилось 5, повідомив директор лікарні Ігор Шишка. На жаль, в суботу зранку одна пацієнтка померла після оперативного втручання в зв'язку з несумісництвом тих множинних травм, які вона отримала. Інші пацієнти знаходяться в задовільному стані. Є тяжкі, але стабільні пацієнти, але є позитивна динаміка. З лікарні почали виписувати перших пацієнтів, які отримали легкі поранення. Дехто потребуватиме повторного оперативного втручання, зазначив Ігор Шишка. Практично всі тяжкі пацієнти, їх було 21, вони поступили до нас з мінно-вибуховою травмою, поєднаним пошкодженням черевної брюшної порожнини, грудної клітки, закритої черепно-мозкової травми та пошкодження кінцівок. І виконувались їм дуже складні, тяжкі оперативні втручання, як для самого пацієнта, так і для операційних бригад. Нагадаємо, внаслідок обстрілу російськими військами гуманітарної колони, що формувалась на запорізькому авторинку 30 вересня, загинула 31 особа. За уточненими даними Нацполіції, поранено 92 людини. Ольга Ларіонова, Геннадій Корчененков, Суспільне, новини Запоріжжя.